Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 5 лютого середи. Сьогодні у випуску. 12 людей загинуло, 6 поранено. Жахлива аварія сталася в Білопільському районі. На Сумщині оголошено день жалоби. Поза зоною доступу. Чому у сумчан проблеми з мобільним зв'язком? Обласна комісія перевірила температурний режим в навчальних закладах регіону. 12 людей загинуло, 6 поранено. Жахлива аварія сталася в Білопільському районі біля села Вири, де зіткнулися потяг і маршрутний автобус. З місця події – репортаж наших журналістів. 4 лютого близько 15:30 локомотив з сполученням Харків-Ворожба протаранив маршрутний автобус Суми Ганівка-Вирівська на залізнодорожньому переїзді в Білопільському районі, що біля села Вири. На місці трагедії понівечені тіла людей поряд з частинами маршрутки. Від удару кабіна водія відлетіла вбік, а рештки салону відкинуло на 400 метрів. Усюди іграшки, дитячий одяг. В автобусі знаходилися діти. На снігу – плани робіт шкільної вчительки. За інформацією обласного управління освіти, в аварії загинуло 4 вчителя Біланівської школи. Троє педагогів поранені. В маршрутці скільки людей? Та около 20 чоловік. Точно сказати, 12 трупів. Причину ми не знаємо, тому що водії уїхали, відвезли на свідчення. Причину ми сказати не можемо, що случилось і чому случилось. Зараз проводяться слідчі дії. Відкрито два провадження. Одне провадження відносно працівників транспорту, тобто залізничники, машиніста про порушення. І друге відкрите провадження відносно водителя таксі. 28-річного водія маршрутки міліція одразу ізолювала, побоюючись самосуду з боку місцевих мешканців. Маршрутник дивом залишився неушкодженим. Я прибіг, в мене ось син лежить, витягував, ось 14 років хлопцю у маршрутці зажатий був, я його витягнув, він вже був мертвий. Хоча б поставили шлагбаум, це взагалі безпреділ, безпреділ, де не треба стояти. Як це можна назвати? Жильйонна траса і нема переїзду. Ну що це таке? Де не треба стояти, там сидять круглосуточно люди, платиться зарплата і все. А тут в мирне время погибають люди. Куди дивляться ця железна дорога? Син Василя Гладенка щодня їздив у Суми до футбольного центру «Барса» на тренування. Родина дізналася про аварію через інтернет. Батько хлопчика, котрий проживав у селі поруч з переїздом, одразу прибіг до залізниці, де і побачив страшну картину. Його син став одним з 12 загиблих, ще 6 людей перебувають у лікарні. Серед них 14-річний хлопчик. Ігор Стрільцов, Володимир Спасюнов, АТВ. В області створено робочі групи, що мають розібратися в причинах трагедії та допомогти постраждалим. Нині 6 пасажирів маршрутки перебувають у лікарнях. Серед дивом врятованих – 14-річний юнак. В обласній лікарні губернатор Сумщини зустрівся з журналістами, аби надати останню інформацію з приводу аварії. 12 людей загинуло, 6 на лікарняних ліжках. Такі офіційні дані наслідків вчорашньої аварії на Сумщині. Переважна більшість постраждалих – мешканці сіл Віри і Білани. Серед них 7 вчителів Біланівської школи. 4 педагогів загинуло на місці аварії, 3 знаходяться в обласній клінічній лікарні. Сьогодні в лікарнях міста Суми знаходиться 6 постраждалих в результаті аварії. 5 жінок, дорослих і одна дитина, будемо говорити, або підліток 1999 року. Стан здоров'я на дану хвилину, на дані всіх хворих, 4 постраждалих дорослих важкий, одної постраждалої середньої важкості. Стан хлопця, який був однокласником загиблого 14-річного школяра, середньої тяжкості. Він у дитячій обласній лікарні. Одна жінка в критичному стані, у неї розрив печінки та селезінки, внутрішня кровотеча. Вночі її прооперували, нині вона в реанімаційному відділенні. В області вже створено комісію, яка визначить розміри компенсації постраждалим. Ні один рідник, ні один пострадавший, ні рідники погибших не залишаться без уваги властей, без уваги руководителя області. Я, як руководитель області, беру під особистий контроль проведення всіх мероприятий, і траурних,
и в первую очередь мероприятий по реанимации наших пострадавших. Сім'ї померлих та постраждалих отримують фінансову допомогу – 100 та 50 тисяч відповідно з державного бюджету. Кошти виділять із резервного фонду обласного бюджету. Разом із відділенням Червоного Хреста в Сумській області посадовці ініціювали відкриття благодійного рахунку, куди підприємства, організації та небайдужі громадяни можуть перерахувати кошти. Що ж до винуватця трагедії, то ним, вірогідно, визнають водія маршрутного таксі. Попередньо можна сказати, що причиною цього страшного ДТП стало грубе порушення правил дорожнього руху з боку водія маршрутного таксі, який проігнорував всі світлові та звукові сигнали семафору і допустив зіткнення з потягом. Йому вже пред'явлено звинувачення за статтею 286 Кримінального кодексу України, частина 3. Санкція цієї статті передбачає від 7 до 12 років позбавлення волі. Також встановлено, що в його крові алкоголю не було. Прокурор області підтверджує, водій був тверезим. Сьогодні, перевіряючи, вживав він наркотики. Водій маршрутки стверджує, що не побачив потягу, бо очі засліпило сонце і він відволікся на комбайни. Ця версія перевіряється, але ми знаємо про те, що він залишив автомобілі і наразі і тому залишився живим. Попередньо ми говоримо про те, що він вискочив з автомобіля, хоча не виключається такий факт, що від удару його викинуло з салону автомобіля. В одному випадку він говорив про працюючі комбайни, в іншому випадку йому померещився кран. Сьогодні на Сумщині оголошено день жалоби за загиблими. В Біланівській школі, яка втратила в аварії учня і третину вчителів, заняття скасовано до п'ятниці. Анатолій Кравченко, Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ. Якість мобільного зв'язку щонайменше останні 3 місяці у багатьох сумчан викликає нарікання, але до повного відключення мережі ще не доходило. У головному офісі одного з представників мобільних операторів цими днями було особливо гаряче. У головному офісі компанії, що на вулиці Соборній, безліч обурених споживачів послуг. Один із них активно шукає головного адміністратора. Вже 2 дні нікому дозвонитися не можу. Я прийшов в салон. Кому обратитися, скажіть? В адміністрацію? Хорошо. У мене 2 дні нету связи. Не тільки у мене, а 40 чоловік з моєї роботи. Я не можу ні їм дозвонитися, ні. Кому обратитися? Там говорять, є 3 единицы, я туди дозвонитися не можу. Давайте я обслужу абонента, я с вами тогда поговорю. Сколько это займет времени? Вы сейчас уже можете перезвонить, попробуйте сейчас перезвонить. Уже, я в принципе, должна быть проблема устранена у некоторых абонентов. Посмотрите. Меня нету, я только что и шел, звонил, я же вас не буду обманывать. Вы попробуйте сейчас. Головний адміністратор зайнятий з іншим клієнтом, але дає корисні поради. Книга жалоб теж у вас? Книга жалоб у нас є в залі. А де вона знаходиться? В залі, в куточку покупця. Чоловік, що прийшов до офісу компанії, розповідає, що його змусило сваритися з оператором мобільного зв'язку. 2 дні не можу нікому дозвонитися. Якщо дзвонять, то просто зв'язь не то, що ти дзвониш, тебе не слышать. Тебе дзвонять, ти їх не слышиш. Тільки смс і домашній телефон, і все. До этого проблемы были деньги со счета, кто знает куда девались. Звонишь оператор, мы заявку приняли, и никто так и до сих пор в воздухе. Між іншим, у фойє заходять нові невдоволені клієнти. В кожного одна й та сама проблема. Я улетал в Борисполь, у меня была та же проблема. Сейчас я нахожусь на металлургов, я не могу по работе вообще ничего ни с кем связаться. Мне есть смысл брать талончик или нет? Вам эксперты могут сказать только то, что я вам могу сказать. Это то, что была поломка, до сих пор ведутся работы, до конца дня обещают их исправить. Хорошо, но я думаю, надо уже переходить на звонок абонемента. 2 суток не работает телефон. Я плачу деньги. За что я плачу деньги? Это говорит о том, что надо, чтобы мне у нас... пришло сообщение на смену пакета какой-то, деньги какие-то сняли непонятные. Дехто висловлює свої пропозиції щодо виходу з ситуації. Я не понимаю, если в Украине, то должны быть украинские, наши связные компании, которые должны подчиняться Киеву, а не Москве, не Турции, не Алжиру, еще никому-нибудь другому. Ну вот, 2 сутки, я не могу связаться. Цікавимося причинами збою мережі у керівника сумського салону. У нас в Сумах проводилось обновление программного обеспечения. В связи с этим на участках на некоторых произошло
но абоненты могли ощущать сложности со связью. Сейчас технические специалисты занимаются, уже 75% восстановлено работы у абонентов МТС, остальные ведутся технические работы. Поэтому, я думаю, в ближайшее время все абоненты будут нормально пользоваться услугами связи. Інспекція захисту прав споживачів, котра розташована зовсім поруч на площі Незалежності, звернень від городян щодо якості мобільного зв'язку не отримувала. Справа в тому, що перевірки проводяться у разі наявності письмового звернення від споживача. На сьогоднішній день звернень стосовно якості надання послуг не надходило, однак в телефонному режимі на робочу, на гарячу лінію інспекції, на робочий телефон надходили звернення в усному порядку з цього приводу. Деякі кажуть, що да, підійдемо, напишемо звернення, але не всі мають бажання чи можливості приходити писати. На даний час жодного СМС з вибаченнями за вимушені незручності до споживачів не надходило. Проте повідомлення про заборгованість перед компанією приходять вчасно. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. У навчальних закладах Сумщини має бути тепло. На цьому наголосив губернатор області Ігор Ягодик під час інспектування дитячого садочку на Лебединщині. Вихователі Голубівського дитсадку говорять, до холодів готувались заздалегідь. Тому попри негоду, що лютує на дворі, в приміщеннях тепло, а діти справно ходять до садочку. Тепло в нас в дитячому садочку. Ми намагаємося держати температурний режим. І в морозу у нас 20 градусів, і в молодшій групі, і в старшій, і в спальні ми також дотримуємося температурного режиму. Аби тепло було в кожній школі та садочку Сумщини, Ігор Яговдик запропонував створити комісію, яка має здійснити моніторинг температурного режиму в навчальних закладах регіону. 18-21 вище нуля. Відповідно до санітарних норм, саме такою має бути температура у класі. Чи не мерзнуть діти у школах, перевіряли освітяни. Цього разу теплі класи шукали на Білопільщині. Я зараз вам проведу, зроблю невеличку екскурсію, як ми зберігаємо наше паливо. При привезенні літа ми його ховаємо під накриттю, і воно знаходиться в нас під накриттям в приміщенні. Вугілля і ось запаси нашого дров. До лютих холодів Кальчинківська школа підготувалася завчасно. Цих дров та вугілля їм вистачить до весни, тож зупиняти навчальний процес через холоднечу у класах не доведеться. Попри мінус за вікном, у цих шкільних кімнатах стабільний плюс. Щодня тепло? Тепло. Тепло. Вам подобається в садку? Так. А подобається тому, що і тепло, мабуть, так? А вдома так же тепло чи не так? У кого вдома холодніше? Підніміть руку, чим тут в садку. Буває, да, іноді. Я скільки себе пам'ятаю, навчаюся в цій школі вже 9-й рік, випускниця цієї школи, в нашій школі ніколи не було холодно. Ми приходимо в групу і роздягаємося, тому що в нас тепло. Холодно на вулиці. А тут тепло. Не звертати уваги на морози їм допомагає і народна творчість. Перебоїв з опаленням тут не буває. Тепло у класах з'являється одразу, коли настають холоди. Завдяки котельні, що працює на твердому паливі, у школі можуть самостійно регулювати початок та завершення опалювального сезону. Та за будь-якої погоди підтримувати у приміщенні комфортний для учнів режим. На сьогоднішній день котельня, якщо взимку, вона працює цілодобово без відключення. Іде в середньому у нас, ми на рік заготовляємо 120 кубів дров, 25 тонн вугілля, 25 тонн брикету. І в залежності від того ми використовуємо в осінній період, ми трошки менше використовуємо, тому що на дворі температурний режим, взимку йде розход трошки більше. Дітям тепло, а бюджету економія. Освітяни додають, робота таких котелень дозволяє суттєво заощадити. Якщо порівняти з такою школою, яка сьогодні знаходиться на газовому опаленні, то за опалювальний період економія становить майже 9,5 тисячі гривень. Це достатньо значна сума для такого навчального закладу, яка може використовуватися на придбання, на поновлення матеріально-технічного обладнання. За висновком моніторингу освітян, всі діти в області перебувають у комфортних умовах. Там, де з об'єктивних причин виникали проблеми з дотриманням температурного режиму, зігріватися у лютий мороз допомагали електричні обігрівачі. Анна Світлична, Сергій Метенко, АТВ.
А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди і гороскоп. Залишайтесь на ATV. До зустрічі!